круасан з начинкою, з ароматом ванілі, молоком, шматочком на шоколад склад. Тісто, борошно, пшеничний, рослинний жир, пальмова олія, о Боже, цукор, глюкозофруктозний сироп, дріжджі, сіль, стабілізатори. Вже зрозуміло, що багато шкідливих продуктів, які явно не є здоровими і корисними для людини. Чи усвідомлюють люди, що їдять? Чи читають покупці інформацію на етикетках перед тим, як споживати харчі? Та на що саме звертають увагу? Ніколи звертати на вже увагу. Ту змитав, то пішов я далі робити. На термін, на склад також дивлюся. Щоб не було там лишніх є. Ну, не пам'ятаю, правда, зараз там в мене записано, які складники не бажано бачити в складі продуктів. Я читаю етикетки тільки, якщо це новий для мене товар, і я його не розумію. Які небезпеки? Ну, першим ділом це підсилювачі смаку, там той самий глутамат натрію, про який ми всі чули, знаємо, та? Потім усілякі, наприклад, якщо там є продукт з додаванням якогось смаку, ну, скажімо, там, ну, наприклад, сухарики я не їм, там, да, ці всякі чипси і так далі. Якщо, наприклад, чипси, а там з додаванням крабу, зрозуміло, що там ніякого краба в тих чипсах немає. Треба задуматися, що ж ти насправді їси. Продавці кажуть, більшість покупців, а це в основному жінки, звертають увагу на строк придатності, менше – на склад харчів. Звертають увагу, звісно. Вже осознаний народ. Виробник має бути відповідати за свій виріб. Дати мають відповідні, а вже продавець має слідкувати за тим. Я така людина, я довірчива, тому я вірю. А як воно на самому ділі, я не знаю. Якщо бажання чи небажання ознайомитися з інформацією про продукт перед споживанням залежить виключно від людини, то зміст, точність, достовірність та доступність даних на етикетці – це відповідальність виробника. Це державні органи мають контролювати склад, процентів, скільки, наприклад, в тій же ковбасі має бути процентаж, так? Скільки яловичини, скільки свинини, скільки курятини в процентах має бути вказано. А зараз вказують тільки наявність, а в процентному співвідношенні не вказано. А це дуже важливо. То, що воно на першому місці, не означає, що там його 90%, його може бути тільки 50%. Не довіряю, бо там можна хоч що написати. А хто має це контролювати? Хто, як ви думаєте? Напевно, якась спілка споживачів. Це люди ж різні, да, в кого що в голові робиться. Так, я точно довіряю тій молочниці, яка здоїла корову і дала мені банку молока. От там я знаю, що там є, так, коли я там беру натурпродукт якийсь реальний. Але коли це запаковано, замальовано і написано, ну, треба так думати собі, все-таки мати ідею. Один раз можна будь-що з'їсти, так? Але це не може бути якимось системним таким способом харчування. Більш жорсткі вимоги до маркування продуктів харчування, які ґрунтуються на європейському досвіді, запровадили і в Україні. 6 серпня набув чинності закон України про інформацію для споживачів щодо харчових продуктів. Європейська система інформування передбачає максимальний захист здоров'я споживачів, а економічні чинники – другорядні. Перелік того, про що має виробник повідомити про товар, тепер практично однаковий у всьому світі. Це насамперед склад, включаючи відсотковий вміст кожного інгредієнту, маса, об'єм, наявність алергенів, термін придатності, умови зберігання та споживання тощо. Обов'язково, щоб інформація була точною, достовірною та зрозумілою для споживача, розміщувалася на видному місці розбірливим шрифтом не менше 1,2 мм.